Діти 90-х. Трохи ностальгії для вас. Мабуть, усі готували на кухні таке печиво зі своїми мамами. І для початку змішаємо борошно, дрібку солі і розпушувач. А в іншій ємності змішаємо 2 яйця, стакан цукру, трохи ванільки і розтоплене вершкове масло. Хоча в моєму дитинстві в ті роки використовували маргарин. До сухих інгредієнтів додаю рідкий і замішую тісто. Спочатку лопаткою, а потім руками. Тісто на дотик дуже приємне. А щоб повністю поринути у спогади, дістала таку м'ясорубку. І за допомогою м'ясорубки формую майбутнє печиво. З цієї кількості тіста в мене вийшла 21 штука. Випікаю в попередньо розігрітій духовці при 180 градусах 15 хвилин. Аромат не передати словами. Пахне теплом, затишком і безтурботним дитинством. Також обов'язковим елементом є цукрова пудра. А тепер скоренько заварюйте чай і гукайте всіх до столу.